Друзі, усім привіт! З вами я, Роман Святошак. Сьогодні у нас свіжа порція автомобілів. Будемо сьогодні про це розмовляти. Я, до речі, зараз знаходжуся у місті Львів на Зеленій, 162 Green Center. Трошечки тут дещо з колесами вирішував деякі питання. Вам також, якщо щось потрібно, також можна сюди звертатися. Друзі, що відразу хочу також сказати. Якщо у вас склались обставини, що ви вирішили придбати автомобіль і вам потрібно правильно це все зробити, можете до нас звернутися, ми в цьому вам допоможемо. Звичайно, є інтернет-ресурс, називається Car Vertical. Я так покажу. Бачите, можна відразу вбити ВІН-номер і по цьому ВІН-номеру перевірити транспортний засіб на пробіг і на всякі такі речі. Звичайно, якщо автомобіль відвідував офіційний СТО. Якщо не відвідував, друзі, це також буде для вас інформація. Ну що, мошуємося зручніше, ми поїхали. Ну що, у нас місто Рівне, друзі. Автомобілі до 8 тисяч доларів. Тому все, що буде вище, ми в кадр брати не будемо, так як такі автомобілі нас на сьогодні в нашій рубриці не цікавлять. Якщо вас цікавить щось трошечки дорожче, друзі, переходьте на інші відео. У нас завжди на каналі є багато цікавого. Звичайно, друзі, потрібно бути підписаним на канал, тому що завжди свіжі новини у нас на каналі. Дзвіночок, який буде повідомляти вас про свіжі відео. Ну і, звичайно, піднімаємо палець вгору. Друзі, усі ми знаємо, що купляючи автомобіль, вже знайшовши його, перереєструвавши на себе, стоїть питання вибору страхової компанії, в якій брати, робити усю, власне, цивілку. І насправді ми часто це сприймаємо, що це є обов'язково, тому що це дійсно є обов'язково, і якщо їхати без цивілки, то випишуть штраф. Поліція випише штраф однозначно. Тому дуже часто стоїть питання, щоб відразу з цього якась була користь. Тому я рекомендую ARCS. Це, до речі, дуже цікаво тим, от, власне, це страхова, що вони дійсно виплачують і дійсно працюють для того, щоб було все правильно і ви не турбувалися за якісь клопоти щодо відшкодувань третім особам. Друзі, це важливо, тому що поки все добре, доти добре, а коли щось стається, звичайно, позитивно, коли це все вирішується в правильному напрямку. Як це працює? Дуже просто, друзі. Внизу під відео є посилання в описі під відео. Туди переходите, відразу переходите за цим посиланням. І ви відразу опиняєтеся перед вибором щодо цього, до самої страховочки. І чесно вам скажу, ви просто вбиваєте номер свого автомобіля, воно відразу вам дає різні варіанти, і ви собі можете вибрати і користуватися. Направду, річ є, друзі, потрібна, це факт. Ну що, їдемо далі. Нарешті в нас прийшла весна. Хто мене дивиться не вперше, знає, що завжди весною збільшується активність автомобілів. А коли збільшується попит, відповідно збільшується, стверджується, зміцнюється, як хочете, так можна назвати, ціна на ці автомобілі. Поки що ще холодно, ще не відчувається цього. Ну, але в скорому часі, звичайно, є оця статистика, що завжди на Пасху люди скупляють автомобілі для себе активніше, і є ось цей настрій купівлі. Тому ціни, звичайно, тоді трішечки стають, ну, так би мовити, вищі. Вони не стають, друзі, вищі в плані того, що ви прийшли на ринок і там зразу бачите на $1000 дорожче, але коли є більший попит, ви самі розумієте, як це все працює. Ну що, друзі, давайте ми сьогодні трішки візьмемо тему, власне, автомобілі, які стоять на ринку, що продається. Зараз ми бачимо Passat 2000 року, 4500, 1.6 двигун. Ну, скажу чесно, хто такий Passat шукає, то треба розуміти, що такий Passat знайти в хорошому стані буде важко, тому що це автомобіль вже 22 роки. Друзі, наступний автомобіль – Шкода Фабія. Ми бачимо, що вона є на червоних номерах, а це означає, що автомобіль був привезений як правильно сказати, друзі, підказуйте мені, він був привезений і розмитнений на фірму. О, так буде правильно. І якщо ви купляєте такий автомобіль, фірма вам виписує договір купівлі. З цим договором купівлі ви далі робите вже реєстрацію на себе. Але все рівно, друзі, договір купівлі – це все правильно. І ви з цим договором можете поїхати до себе додому, поставити на облік, але правильно завжди робити ці всі справи на місці і передавати кошти тільки після того, як ви вже зробили повну реєстрацію автомобіля. Це важливо, тому що бувають всякі випадки, дуже рідко, звичайно, але буває таке, що автомобіль ви приїжджаєте, договір купівлі вам написали, а автомобіль опиняється в Інтерполі. Ну і я вам чесно скажу, якщо автомобіль опиниться в Інтерполі, то вам просто його заберуть.
Ви нічого зробити, на жаль, з цим не зможете. Ви звернетесь до цього продавця, який вам пояснить, що я цей автомобіль, це не мій автомобіль, та? Тобто він, його фірма привезла, а я просто його продав. Фірма вам пояснить, що вони просто транспортували цей автомобіль, і швидше всього проблеми є в тої компанії, в якої був фактично придбаний автомобіль, тобто та, власність автомобіля цієї компанії, в якої це все брали, купляли. Тому це сумно. Вилучення автомобіля, друзі, це є дуже сумна ситуація. Звичайно, придбавши автомобіль на ринку, ви розумієте, що є його якийсь технічний стан. Та? І якщо ви, до речі, ви до нас звернетесь, друзі, ми можемо вам в цьому допомогти. Сьогодні, до речі, четвер, в Луцьку підбирали автомобілі, і по статистиці всі, хто до нас звернувся, поїхали на автомобілях. Сьогодні взагалі без автомобілів ніхто не поїхав. Яка ж статистика, друзі, знайти автомобіль на ринку? От є, до речі, певна статистика. На сьогоднішній день ця статистика близько з 10 людей одна людина не купляє. Тобто 10% автомобілів не беруть. Чому ж воно так працює? Чому на ринку все-таки люди купляють автомобілі? Ви знаєте, ви коли приходите на ринок, перед вами, наприклад, якщо взяти там Луцьк, він, до речі, один з найбільших ринків, близько 1500 автомобілів. Звичайно, у вас є моделі, які вас, ну, взагалі не на ринку є моделі, які вас взагалі не цікавлять. Ви просто їх проходите. А от автомобілі, які вже вас зацікавили, та якась там, скажімо, Ford Focus, ви собі дивитеся, якщо ви на ринку обійшли ринок, і Ford Focus там вам не сподобався, чи не було технічного стану такий, який би вас задовільняв, ви можете оперативно відразу вибрати іншу модель. Це, наприклад, цей же ж Меган. Ви можете вибрати трішечки іншу по класу, це категорія мінівенів, там Scenic, наприклад, розуміємо. Та? Тобто ви можете щось маневрувати, маючи певну суму грошей. І тому на ринку, коли ви приїжджаєте, у вас є велике бажання придбати автомобіль. Ми, до речі, надаємо послугу, можна взяти день роботи експерта на ринку, який буде наш фахівець вам допомагати в цьому, в цій справі. І ви вже тоді можете собі щось обрати. Тому ринок, в принципі, це є, ну, по статистиці це добре, насправді, тому що все-таки з великої кількості автомобілів, ну, можна щось вибирати. Звичайно, що на ринку для того, щоб вибрати щось хороше, потрібно оглянути не один автомобіль, а багато. І з тої великої кількості обрати саме цей, який вам подобається. Зефіра, друзі, в нас в кадрі. 10-й рік, 7300. 1,8 бензин. Ось такий автомобіль. До речі, категорія мінівен для сім'ї. Хто собі розглядає, от, власне, в цьому кузові автомобіль, то він в салоні буде просторий і реально буде цікавий. Passat B6 в кадрі. 8-й рік, 7600. 1,9 дизель свіжа. Свіжа, це мається на увазі, друзі, свіжо пригнаний. Свіжа вона вже не може бути, тому що бачимо, які роки, який автомобіль. Поруч також Passat B6. Давайте заглянемо по інформації. 9-й рік, 7200, 2,0 дизель. До речі, друзі, відразу скажу, дизеля в таких автомобілів, що 1,9, що 2,0, це є, в принципі, одні з надійних. Звичайно, потрібно індивідуально дивитися, Captivo пропустили, ціна не наша, індивідуально дивитися і приймати рішення по стану, тому що два власника по-різному можуть обслуговувати. Друзі, наступний у нас категорія мінівен, 9-й рік, 6500. Ну, цікавий також автомобіль. До речі, по дизайну досить цікавенький. Є ще 5008 Peugeot в цій категорії. Також мінівенчик. І він по дизайну, до речі, бачу нашим підписникам. До речі, також поділюся, кого цікавить, і хто вагається між такими автомобілями. Це є Peugeot, він один з найгарніших таких, знаєте, можна так сказати, по дизайну. Я так просто бачу, що подобається людям. Ну, і, можливо, мені він також, я б сказав, що цікавенький. Друзі, Volvo V50 було в кадрі, інформація була. Кого треба, друзі, якщо ви щось не встигаєте, ставимо на паузу і оглядаємо ближче. Так, що у нас? Passat B6, 8 рік, 6900, 1,8 бензин, автомат. Ну, бачите, друзі, тут виконання автомобіля як автомат в такому віці, розуміємо, що це пріоритетність ставити краще на механіку. Ну і 1,8 бензин, вони трішечки, там треба акуратно все дивитися, тому що вони трішки люблять під'їдати масло, але це завод-виробник так дає. Меган 3 в кадрі, 12 рік, 7900, 1,9 дизель. Друзі, ось такий Меган – це топ побажання наших замовників. Чому? Тому що кузов, направду, в них є хороший, мається на увазі по гнилі, по іржі, вони досить витривалі. Мотор також вдалий, тому тут все нормально з цим, і хто таки розглядає, то можна сміло
сміло собі дивитися і приймати рішення щодо таких речей. Друзі, Каді, в кадрі, давайте глянемо, що по ціні. Сьомий рік, 5450, 1,9 дизель. 312 тисяч заявленого пробігу. Друзі, пробіг перевіряємо, я на початку відео про це казав, перевіряємо через Car Vertical також. Це є пазл, який завжди потрібно відкрити і подивитися, щоб зрозуміти, що і як. 12 рік, 6800, 1,6. 206 заявленого пробігу, друзі. Ось таке Peugeot. 308. Так. Що у нас? Давайте глянемо ще ось тут по інформації. 10-й рік, 6500, 1,5, так само турбо, дизельний двигун, друзі. Хороший, до речі. Тому на тих Renault Scenic'ах з цим двигуном варіант буде хороший. Буз, на жаль, думаю, хтось мені напише, що шкода, що не показали, але це, друзі, до 8 тисяч доларів не наша категорія. 9-й рік, ціна договірна, 1,4 бензин. Ось такий Passat B6. Ну, виконання бензину, друзі, я думаю, всі ми розуміємо. 1,4. Читаємо в інтернеті, підчитуємо. Як кажуть, не хочу нічого говорити, але це, ну, з таких двигунів, які треба дивитися в останню чергу. Ще один Passat B6, 7-й рік, 7600, 2,0 дизель. Хороше виконання як кузова, так і мотору, так і коробка механіка. Тобто тут все нормально, але тільки візуально, друзі, по з комплектації, давайте так можна сказати. Направду, треба перевіряти автомобіль по максимуму. Mazda 6-річка в кадрі, 2007 рік, 2,0 бензин. Нормальний, звичайний двигун, до речі. Mazda на ньому нормально поводиться, але треба уважно дивитися на кузови цього автомобіля. Люблять гнити арки. 16-й рік, 6500. Автомат 1,0. Друзі, ну, такі цікавенькі, до речі, виконання. Приємно, що... Якщо когось цікавить, автомат можна розглядати. Простенький автомобіль, до речі. Фабія, 2008 рік, 5600, 1,4 дизель. До речі, Фабії, друзі, хто їх розглядає, вони реально класні автомобілі, як модель. Тобто вони простенькі, працюють, бігають. Там, до речі, що бензин, що дизель, буде добре. Наступний у нас Зефірок, значить, мінівен, 5800, 2008 року, 2,2 дизель. Мінівен в кадрі був, друзі, кого цікавив, все було. Йдемо далі, тут трошечки не наша ціна. Дачія точно до 8 тисяч доларів буде наша. 12 рік, 6400, 1,6 бензин. 220 заявленого пробігу. Червоні номера, друзі, пригнана на фірму. Пишемо договір купівлі, але робимо це все при продавцю. Робимо всю документацію правильно. Так, Гольф у нас, 2008 рік, 6800, 1,4 двигун. Гольф 6. Так, наступний автомобіль Renault Espace. Давайте глянемо по інформації. 11 рік, 8,250, 2,0 дизель. 227, друзі, заявляє продавець. Але все перевіряємо. Завжди перевірочок забагато не буває. Все, що перевірите, потім буде вам простіше і легше. Друзі, Меган третій в кадрі, чи що це у нас? Чи це Сценік? Це Сценік, друзі. Бачите, під тим кутом не зовсім видно. Так, 9-й рік, 6 тисяч доларів, 1,5 дизель. Також пробіг в районі 225 тисяч, заявляє продавець. Дощ буде не наша ціна, тому ми рухаємось далі. Ну і, друзі, в принципі, ми вже потихеньку підходимо до логічного завершення. Так, ось такі Nissan Note. 10-й рік, 4900, 1,4. Міський автомобіль, друзі. Touran. Наша категорія чи не наша по ціні? Наша. Та 7900, 2008 рік. Телефончик є, друзі. Якщо деталі когось цікавлять, то можна... Як кажуть, розглянути, але обов'язково перевіряємо, беремо друзів і перевірочку треба робити із фахівцями. Друзі, це останній автомобіль у нашому відео. Хочу усім подякувати, не забуваємо ставити палець вгору. Усім успіхів, бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько.